Вітаю всіх наших глядачів. До вашої уваги інформаційний випуск за день сьогоднішній, 11 квітня. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Вирішити проблему – утилізація твердих побутових відходів. Підтримка дитбудинку, гуманітарна допомога, нові можливості інновацій у пенсійній сфері. Країна професій – профікемп. Цьогорічні родзинки – Сакура Вайн 2019. Свято танцю – Хустеліт 2019. Двоє українських військових учасників операції Об'єднаних сил зазнали поранень внаслідок обстрілів проросійських бойовиків на Донбасі 10 квітня. Ще один боєць був поранений вже 11 квітня, адже окупанти не припиняють своїх обстрілів. Проросійські бойовики гатали із озброєння бойових машин, піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районах населених пунктів Опитне, Піски, Павлополь, Кам'янка, Широкине, Авдіївка, Новозванівка та Станиця Луганська. При цьому українські військові знищили одного проросійського бойовика та ще шістьох поранили, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Володимир Зеленський відмовився розв'язати питання про його ймовірну наркозалежність і не прийшов здавати аналізи спеціалістам організації ВАДА. Всесвітньо відому антидопінгову волонтерську компанію до Києва запросив Володимир Кличко. На виклик спортсмена відгукнувся президент. Він заявив, попри те, що пропозицію здавати аналізи ініціював його опонент, сам Петро Порошенко вважає відсутність будь-якої залежності кандидатів на пост Верховного Головнокомандувача питанням національної безпеки. Це є абсолютно необхідна і важлива процедура для того, щоб наша 45-мільйонна нація мала тверді переконання і довіру до того, що нас президентом не зможе стати і Верховним Головнокомандувачем людина, яка має залежність від наркотиків чи від алкоголю. Питання національної безпеки. І, безумовно, в питаннях національної безпеки ніякого компромісу немає і бути не може. На Олімпійському на кандидатів чекали десятки телекамер. Журналісти цікавилися, зокрема, позиціями претендентів на президентське крісло щодо стратегії завершення війни. Петро Порошенко заявив, що припинення вогню, яке пропонує Володимир Зеленський, він сам санкціонував вже 19 разів. І це не завадило російській стороні обстрілювати українські позиції. Нагадав президент і про те, що днями через такі обстріли загинуло двоє українських героїв. Я просто, може, пан Зеленський не дуже обізнаний в цьому. Але я як президент і як Верховний Головнокомандувач санкціонував вже 19 разів режим припинення вогню. І на сьогоднішній день Збройні Сили України знаходяться саме в такому режимі. Але існує абсолютно чіткі директиви, як мають діяти військовослужбовці Збройних Сил України, коли на них здійснюється напад. Напад в тому числі із застосуванням зброї важкої, яка заборонена Мінськими домовленостями. Хочу наголосити, що нещодавно ми втратили двох українських героїв, в тому числі нашого відомого снайперу за позивним «Відьма», які в зв'язку з прямим попаданням артилерійського снаряду і з прямим попаданням, які були раніше, мінометної мини в бліндаж. І в цих умовах, безумовно, наші військовослужбовці мають право відкривати вогонь у відповідь. І залишати наших воїнів беззбройними, зв'язаними руками, нібито таких наказів, є абсолютно некомпетентно, непрофесійно і безвідповідально. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 11 квітня. В Ужгороді пройшло судове засідання у справі вбивства юнака на АЗС. Апеляційний суд Закарпатської області, розглянувши клопотання сторони захисту, прийшов до висновку, що запобіжний захід, який застосований, арешт без права внесення застави, залишається в силі. Нагадаємо, вбивство трапилось 25 лютого на вулиці Кооперативній. Хлопець працював оператором на АЗС. Саме там йому нанесли тілесні ушкодження по голові. Від отриманих травм він помер на місці.
В Ужгороді цими днями розглядали апеляційну скаргу забудовників на ухвалу Ужгородського міськрайонного суду щодо арешту земельних ділянок перед облмуздрамтеатром в обласному центрі Закарпаття та заборони видалення зелених насаджень. В ході засідання суддя Георгій Єгошовський заявив самовідвід через участь у апеляційному розгляді справи щодо цих ділянок за одним із клопотань органу досудового розслідування у цьому ж кримінальному провадженні. У підсумку апеляційні скарги забудовників відправлять на автоматизований розподіл справ. Нагадаємо, завдяки тиску громадськості Ужгородська міська рада продовжує відстоювати думку більшості ужгородців, що біля обласного закарпатського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв територія має залишатися вільною від забудови громадським простором. У пункті пропуску Дяковище на кордоні з Румунією прикордонники Мукачівського загону спільно з митниками затримали вантажівку. Нею намагалися незаконно перемістити через кордон велику партію тютюнових виробів, приховавши серед вантажу. Про це інформує прес-служба ДПСУ. Вантажний автомобіль «Сканія», яким керував 46-річний громадянин Сербії, прямував на виїзд з України. За документами чоловік перевозив плити ДСП, однак у ході огляду прикордонний наряд серед вантажу виявив сховок з контрабандними цигарками. Тютюнові вироби ховали всередині палет з плитами в завчасно підготовлених порожнинах. Лише в одній з палет оглядова група нарахувала 40 ящиків цигарок, а загалом у вантажівці, яка прямувала до Сербії, знаходилося 8 таких палет. Одна з проблем гірських сіл, яку досі не вдається вирішити – утилізація твердих побутових відходів. Через їхнє розташування сміттєві полігони тут будувати не можна. Єдиний вихід – створювати сортувальні лінії. Однак таке задоволення не з дешевих. Більше про те, як намагаються розв'язати проблему в міжгірському селі Колочава – дивіться далі. Про те, що в гірських селах існує проблема з утилізацією побутових відходів, можна зрозуміти, варто лише подивитись на місцеві річки. Течія несе все те, що викидають воду несвідомі жителі. Якщо з утилізацією органічних відходів у місцевих проблем не виникає, то пластикові пляшки, поліетиленові пакети та навіть дитячі підгузки можна нерідко побачити ось так на березі річки. Колочава – село туристичне, тож тут вже не перший рік розмірковують, як вирішити це питання. Та проблема в тому, що відкрити сміттєвий полігон тут не можна. Поруч гори, до того ж це територія нацпарку Синевир. А законодавство чітко регламентує умови для відкриття сміттєзвалища. Починаємо з державних будівельних норм, які є прописані для, як вимоги при будівництві полігонів твердих побутових відходів, то навіть третини тих вимог в гірській частині вирішити практично неможливо. Тому що там все чітко вказано, віддаленість від потічків, віддаленість від струмочків, залягання підземних вод. І ще один такий важливий аргумент – це наближеність до природно-заповідної території. У нас заборонено сміттєзвалище, так як ми знаходимося на території Національного парку і законом України 15 кілометрів має бути сміттєзвалище. Звалище від території парку. Ну, ви бачите, що в нас всюди гори, всюди парк. От, практично нереально, потрібно змінювати або законодавство, або що, щоб зробити сміттєзвалище. Було б сміттєзвалище, цього б не було вже. Сміттєзвалище других сіл відмовляються брати до себе сміття, вони свого їм вистачає. Для пластику в селі встановлені спеціальні контейнери. Тож свідомі жителі, особливо ті, хто вже був за кордоном та бачив, як поводяться з твердими побутовими відходами там, намагаються не засмічувати навколишнє середовище, а викидати ПЕТ-пляшки у відповідні місця. Враховуючи те, що тут села, котрих кожне дворогосподарство має худобу, домашню худобу, то органічного сміття, котре швидко портиться, з котрим найважче працювати і найдорожче його на сьогоднішній день переробляти, його там майже немає. Тобто все те сміття, котре є, це є на 90%, може я забагато сказав, але 80% це точно, 80% це є вторинна сировина. Для того, що цього потрібно просто-напросто побудувати сортувальну лінію. Та будівництво сортувальної лінії справа не дешева, тож наразі мова йде про залучення інвестора. Перемовини вже тривають, каже сільський голова. Це все, я думаю, що буде сортуватися, пресуватися. Зараз плануємо робити суботники, вже починаються в нас потихеньку, будемо збирати, з цим боремося. Тож поки питання на стадії вирішення, прибирають сміття власними силами. По суботам влаштовують толоки та проводять з людьми роз'яснювальну роботу. І в продовження теми у Полянській ОТГ задумалися над
будівництвом сміттєпереробного заводу. Питання твердих побутових відходів вже давно є гострою проблемою для всього Закарпаття. Особливо актуальне воно для туристичних населених пунктів. А Поляна, як відомо, є одне з найбільш відвідуваних сіл в регіоні, тож охороною довкілля та проблемами зі сміттям тут дуже переймаються. Зрозуміло, що сміттєзвалище проблему вирішити неспроможні, тож будівництво сміттєпереробного заводу давно стало актуальним. Торік Іван Дрогобецький, голова Полянської ОТГ, за сприяння програми «Юліт» з Європою відвідав Словенію, де, зокрема, ознайомився з роботою сміттєпереробних заводів. В травні він планує ще раз відвідати цю країну, щоб докладніше вивчити нюанси створення та роботи такого підприємства, після чого розпочне переговори по будівництву сміттєпереробного заводу в ОТГ. Зазначається на сайті Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. На Мукачівщині виявили сказ у великої рогатої худоби. 10 квітня від головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області надійшло повідомлення про підтвердження діагнозу сказ великої рогатої худоби у селі Станово Мукачівського району. Для координації заходів з локалізації та ліквідації сказу проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Мукачівській РДА, на якому було затверджено план заходів з попередження поширення та локалізації сказу на цій території. Вже вдруге гуманітарну допомогу отримав обласний будинок дитини у місті Свалява. У рамках проєкту, профінансованого Міністерством зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, збудували навіс для твердого палива та закупили меблі. Наприкінці минулого року заклад отримав мікроавтобус. Подальшу співпрацю і підтримку вихованців дитбудинку обговорили на прес-конференції. Захід не оминули і наші журналісти. Навіс для твердого палива збудували на подвір'ї обласного будинку дитини у місті Свалява за угорські кошти. Проект профінансований Міністерством зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Презентували урочисто, перерізали стрічки генеральний консул Угорщини у місті Ужгород та головний лікар закладу. Нам дуже відрадно, що завдяки ефективному використанню коштів вдалося зекономити певну суму, за яку змогли додатково закупити вкрай необхідне обладнання для будинку дитини. 120 офісних стільців, 50 дитячих стільчиків, 15 офісних столів та 20 пеленальних комодів. Таку гуманітарну допомогу отримав дитячий будинок на залишок коштів від будівництва навісу. Долучився до реалізації проекту і благодійний фонд. Знаю, яка там ситуація, яка ситуація з бюджетом, наскільки не вистачають кошти. А які є потреби для цих коштів? Я знаю, що з обласного бюджету ми не профінансуємо вирішення тих проблем, які є нагальні і основні, і можуть бути пріоритетними для цього закладу. Констатую, що Божий приказ любити своїх ближніх Угорщина і угорці виконують. Ці діточки, яким судьба так склалася, що вони виховуються без батьківської любові. То, що потребує кожна дитина і кожна людина, кожна душа, яка сюди на цей світ приходить, будуть виховуватися і жити тут в не гірших умовах, якби, можливо, жили, якби вони мали свої батьки. Понад сотня дітлахів до 4 років наразі виховуються у дитячому будинку і потребує особливої уваги та підтримки. Дитина в цей вік найбільш інтенсивно розвивається. За нею потрібний особливий догляд, як лікарський, так і сестринський, так і педагогічний. Крім цього особливого періоду розвитку дитини, вони ще не зрішивши перед небесами, вони вже отримали таку складну життєву ситуацію, що опинилися тут, відірвані від сім'ї. Слова подяки за підтримку дитячого будинку лунали від представників обласної, районної та міської влади. Проте найбільше вдячний за такі подарунки колектив закладу. Усім, хто долучився до реалізації проекту, урочисто вручили подяки. За ту саму необхідну допомогу, яка була надана, так вчасно, і яка була надана по тих всіх домовленостях, по яких ми договорилися були 28 листопада 2018 року. Навіс, який ми сьогодні будемо відкривати, більше оцінять, напевно, представники адміністративно-господарської частини, тому що їм буде легше з цим працювати, більше енергоефективно буде використовувати. Але більше всього оцінять і весь від усього колектива подяка за ті надані
за ті меблі надані, які ми змогли замінити, які вже були дуже довгий час і дуже в плачевному стані. Це вже другий проект, реалізований за підтримки угорської сторони. Наприкінці минулого року для безпечного перевезення дітей передбали мікроавтобус Volkswagen T6. Наступний крок – участь у фінансуванні заміни даху дитбудинку. 9 квітня у Львові відбувся перший захід з низки запланованих зустрічей в рамках всеукраїнського прес-туру «Впровадження нових сервісів веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України», на якому були присутні начальники головних управлінь Пенсійного фонду України у Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Тернопільській областях. Про які нові послуги розповідали спікери заходу, розкажуть мої колеги. У Львові стартував всеукраїнський прес-тур впровадження нових сервісів веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Спікери ознайомили присутніх з онлайн-сервісами, які мають на меті спростити взаємодії громадян з органами фонду. Згідно до статистичних даних, станом на 1 квітня 2019 року Пенсійний фонд здійснює пенсійне забезпечення для 11 мільйонів 400 тисяч пенсіонерів. Із 11,4 мільйонів 2,5 мільйонів – це працюючі пенсіонери. Це ті люди, які отримують одночасно і пенсійні виплати, і свою заробітну плату. Найбільше одержувачів пенсії у нас – це пенсіонери за віком. 8,6 мільйона, 1,4 мільйона – це особи з інвалідністю, по 600 тисяч – це одержувачі пенсії по втраті годувальника та завислого років, і залишилася невеличка кількість людей, які отримують до цього часу соціальні пенсії. Заступник голови правління Пенсійного фонду України під час вступного слова також навела дані про розміри пенсійних виплат. Мінімальна пенсійна виплата на сьогодні становить 1497 гривень. Відповідно, максимальна виплата, яка встановлюється тепер, 14 970 гривень. Середній розмір пенсійної виплати на 1 квітня – 2899 гривень. Ще у 2016 році затвердили стратегію модернізації та розвитку Пенсійного фонду до 2020 року. Її метою стало спрощення та покращення роботи фонду. І саме тоді почали працювати над тим, щоб спростити взаємодію громадян з органами фонду за рахунок онлайн-сервісів. Пенсійний фонд України і дуже активно працює на тому, щоб самому надавати послуги дистанційно в новому форматі. Ну і єдиний інструмент, який для цього призначений, відповідно, це портал електронних послуг, який якраз і призначений для того, щоб можна було надати послугу, не звертаючи до нас, а одержати її дистанційно. Зареєструватись на порталі можна двома способами – за допомогою логіна та паролю або за допомогою електронного цифрового підпису. В разі, якщо реєстрація використовується логін-пароль, в першу чергу треба звернутися до органів Пенсійного фонду України для того, щоб подати відповідну заяву, документи і одержати саме той логін-пароль, який буде наданий. В разі, якщо ми використовуємо електронний цифровий підпис, то в даному випадку фактично реєстрація не потрібна. Після реєстрації у власному кабінеті користувач може отримати наступну інформацію. Те, що стосується пенсіонерів, то знову-таки в робочій частині відображається загальна інформація про пенсію, про пенсіонера, стаж, вид пенсії і розмір, і основні параметри. Крім того, знову-таки для пенсіонерів відображається повністю розрахунок, який дозволяє побачити основні складові і одержати запитання, чому саме така пенсія, а не інша. Застраховані особи також можуть отримати корисну інформацію у власному кабінеті. Ті пенсіонери, які не можуть самостійно користуватись онлайн-ресурсом, можуть надати доручення своїм родичам, щоб ті отримали ключ до кабінету користувача з особистими даними. Зрозуміло, що якщо родич якогось пенсіонера прийде без належних на те повноважень, тобто без доручення, або якщо він не є законним представником і захоче отримати доступ до персональних даних, то відповідно, керуючись законом про захист персональних даних, ми не зможемо абсолютно нічим цим людям допомогти. В кінці 2018 року вийшла постанова Кабінету міністрів номер 199 щодо запровадження електронного реєстру листків непрацездатності. Всі ці звернення фіксуються, і кожна людина може побачити всі ці звернення, які в неї були, а також стан їх опрацювання, які в неї є. Під час прес-конференції спікери фонду відзначили, що поліпшення якості обслуговування громадян – одне з ключових завдань органів Пенсійного фонду України, для виконання якого створюються електронні сервіси. Захід провели за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Трансформація фінансового сектору в Україні».
Яка вартість великоднього кошику в Україні цього року? Паска коштуватиме приблизно 44 гривні. Це якщо спекти її самотужки вагою 700 грамів. Така сума є на 7% більшою, ніж попереднього року. Вартість приготування паски зросла через дорожчання вершкового масла на 11%, плюс 6 гривень на виробі, пшеничного борошна на 19%, плюс 2 гривні, молока на 10%, плюс 1 гривня. Зате ціни на яйця і цукор знизилися на 9-13%. Найдешевший великодній кошик з шістьома традиційними для освячення продуктами коштуватиме не менше, ніж 248 гривень. Це на 8% більше, ніж минулого року. Окрім паски, суттєво зросте вартість домашньої ковбаси на 13% і сала на 7%. У Мукачеві відбувся фінальний етап конкурсу «Країна професій «Профікемп». В проєкті взяли участь команди Перечинщини, Свалявщини, Рахівщини та міста Мукачева. Це учні 9-10 класів загальноосвітніх шкіл, команди яких до фіналу підготували презентації туристичних принад своїх районів. Яка мета заходу та що цікавого там можна було побачити далі у сюжеті. У Мукачеві на базі Центру дитячої та юнацької творчості відбувся фінал регіонального профорієнтаційного проєкту «Профікемп» за участі школярів 9-10 класів з Перечинщини, Свалявщини, Рахівщини та міста Мукачева. Кожна команда на заході презентувала туристичні принади своїх районів. Ми досліджували це все і по ході цього проєкту ми обирали професію, яка буде нам до душі. У нас є в команді людина, яка хоче пов'язати своє життя з туризмом. Є люди, які хочуть стати вчителями, є ті, які хочуть стати лікарями. Цей проєкт не вплив, він вплив на нашу підсвідомість, яка професія важлива. До фіналу профорієнтаційного проєкту школярі старанно готувалися. Протягом року досліджували маловідомі факти рідного краю, знайомилися з видатними особистостями Закарпаття, розробляли туристичні маршрути та навіть створювали піар-стратегії для розвитку туристичної галузі. Ми їздили по Мукачевщині, взагалі дуже багато чого дізнались. Побували на різних фестивалях, як в Мукачеві, так і в Мукачевщині, в замках. На пікніку були навіть всі разом. І за весь цей час ми стали дуже близькими людьми один одному. Куратори проєкту кажуть, захід створений для підвищення професійного інтересу молоді до кар'єри в туристично-рекреаційній сфері. Ми дослідили всі професії, ми пройшли десь 68 таких туристичних стацій, ми відкрили родзинок Мукачевщини. Десь нам і не вистачало часу, але ми навіть у вихідні дні, діти настільки були зацікавлені цим проєктом, що ми навіть у вихідні дні, суботу, неділю, ми з ними виїжджали в замки, на Мукачевщину і досліджували ці професії. Головна мета – це орієнтація, професійна орієнтація молоді на ті професії, які затребувані в конкретному регіоні. Перше, які затребувані в Україні, які затребувані у нас. Я можу сказати, що затверджена обласною радою програма розвитку туризму і рекреації в області, вона дуже є успішною. Ми розвиваємо, бачимо, що не тільки Буковелі, вже у нас туризм, я би сказав, туристична мека має бути наша область. І тому тут мають працювати наші люди. Директор Закарпатського обласного центру зайнятості каже, до участі в міжрегіональному інноваційному проєкті із профорієнтації учнівської молоді «Профікемп», окрім Закарпатської, залучені також команди із Херсонської, Львівської та Рівненської областей. Найкраща команда, яка буде переможницею, вона візьме участь у завершальному турі на рівні держави, у Скадовську це відбудеться, в Херсонській області. Тобто команда буде одна з Закарпаття, одна відповідно з Львова, з Рівного і їхнє. Фахівці центру зайнятості кажуть, метою проекту є формування відповідального ставлення молоді до планування своєї професійної кар'єри та розширення знань про безмежний світ професій, адже саме вибір професії є одним з найважливіших рішень у житті людини. Штраф за непристебнуті ремені безпеки збільшить в 10 раз з 51 гривні до 510. Відповідний законопроект ухвалив профільний комітет Верховної Ради. Нагадаємо, законопроект номер 10131 був зареєстрований у парламенті 6 березня цього року. Запропоновані зміни націлені на зменшення смертності та травматизму на дорогах України. Наразі рівень користування ременями безпеки в Україні складає 23%. При цьому ремені безпеки могли б врятувати 50%.
відсотків учасників смертельних ДТП та захистити потерпілих від тяжких травм, відзначає Всесвітня організація охорони здоров'я. Аналогічний ефект дають і мотошоломи. Їх використання знижує ризик загибелі до 40%, а важких травм приблизно на 70%. В Ужгороді 13 квітня урочисто відкриють реконструйований стадіон «Авангард». Легкоатлетичне ядро вимостили поліуретановим покриття «Коніпур СВ» безкоштовною сендвіч-системою товщиною 14 мм для професійних легкоатлетичних бігових доріжок і універсальних спортивних майданчиків найвищого класу. Нагадаємо, ремонт легкоатлетичного ядра стадіону «Авангард» розпочали в серпні минулого року за рахунок Державного фонду регіонального розвитку та місцевого співфінансування. До слова, в день відкриття на оновленій арені проведуть відкритий чемпіонат області серед команд США, міст та районів із 13 індивідуальних видів легкої атлетики та естафетного бігу. 13-14 квітня в обласному центрі відбудеться третій фестиваль вина «Сакура Вайн». Мета заходу – розвиток винної культури Закарпаття і популяризація Ужгорода як найквітучішого населеного пункту України. Цими днями організатори розповіли, чим порадує «Сакура Вайн» цьогоріч. Закарпатське вино, м'ясні та рибні найдки, овочі гриль та сири – всю цю смакоту зможуть продегустувати відвідувачі фестивалю «Сакура Вайн 2019». Це вже третій фест, присвячений японській вишні. Показуємо нові види вина, нових виноробів, нові ідеї в сирному напрямку, нові ідеї будуть по кухні, тому що в цьому році я можу вже сказати, що є такий досвід, і ми покажемо краще, напевне. Оскільки фестиваль присвячений саме винам, а тема «Сакура», то організатори більше уваги акцентували на рожеві вина. Свою продукцію представлять 20 виноробів, 14 з яких – закарпатці – Схуста, Берегова, Великих Лазів. На цей раз кожен зможе скуштувати та придбати фестивальне вино. Каберне Совіньйон досяг такої цукристості гарної, що вийшло ще й рожеве вино з залишковим цукром. Загалом організатори обіцяють гостям заходу багато сюрпризів та новинок. Зокрема, подбали, щоб діти мали свою зону. Передбачається зона відпочинку та лаунж-зона. Там буде в нас, по-перше, лаунж-зона, дуже гарна, красива, з величезною сакурою. Вона буде штучна. І ми будемо показувати, що не потрібно для селфі ламати сакури і квіточки, а можна сфотографуватися, вона буде 3,5 метра, всім вистачить місця, тому можна робити селфі будь-які. Фестиваль відбудеться у Совиному гнізді. Вхід вільний, офіційне відкриття у суботу, а триватиме «Сакура Вайн 2019» два дні. В Хусті відбулося справжнє свято краси та грації – міжнародний танцювальний фестиваль «Хуст Еліт 2019». 1200 учасників з різних куточків України, яких оцінювала міжнародна суддівська колегія, демонстрували на паркеті свою підготовку, майстерність та харизму. Більше у сюжеті далі. Хусталіт – щорічне свято краси, грації та танцю – стартувало 15 років тому і наразі має статус міжнародного фестивалю. Нині 1200 учасників з різних куточків України демонструють свою майстерність зі спортивного танцю, а їх оцінює міжнародна суддівська колегія. Традиційні змагання цього року зібрали дійсно рекордну кількість танцюристів від малого до великого – від 3 років до 50+. Мені дуже подобається танцювати. А який танець найбільше? Ча-ча-ча. Мені дуже подобається. Я полюбила танці з самого садика. Ча-ча-ча, вальс і джайв. Мені найбільше подобають танці. Займаюся 3 роки. Хочу виграти дуже багато медалей. Виступи дебютантів відкрили програму фесту, а початківці її продовжили. Справилися діти із покладеним на них завданням на всі 100, переконані судді. Критерії оцінювання прийняті в цьому світі. В першу чергу це музика. Потім йде лінії рух, корпуса, техніка виконання, загальний вигляд, харизма. Критерії дуже багато. Саме основні – це музика. Я
як діти підготовлені. Взагалі дебютанти, які зараз танцювали, вони показали, що в них дуже високий рівень підготовки. Досвідчені ж сеньори виступили у вечірньому відділенні і закривали змагання. До прикладу, аргентинським танго та сальсою. Власне, на святі танцю мали місце десятки категорій, кожного учасника після виступу нагороджували за участь, таким чином заохочували до перемог. Без новинок також не обійшлося, каже організатор. В цьому році я спробувала поставити кубки, тобто серйозні змагання без загального нагородження в категоріях дебюти по одному танцю. Дітям це дуже сподобалось, це дуже велика запекла така на паркеті атмосфера, ну, мається на увазі гаряча. Ну, наприклад, 50 учасниць, із них всього 6 попадають в фінал, і всього тільки одна дівчинка отримує третє місце, одна нагороджена другим, і одна стає переможницею цього кубку. Крім того, цього року ввели в практику виступи в дуеті, запозичені з-за кордону, де танцюристки вдвох синхронно танцювали самбу, ча-ча-ча чи джайв. Також змагалися на фесті із сучасного танцю як сольно, так і командно у різних вікових категоріях із різною підготовкою. На паркеті зустрілися ті, хто гармонійно поєднує мистецтво та спорт, духовний та фізичний розвиток, власні таланти та вміння, професійність і задоволення. Ну, якщо чесно, то з танцем я займаюся дуже давно, але почалася серйозно займатися тільки рік назад і роблю дуже великий успіх, і мені дуже це подобається. Я получаю від танця задоволення, кайф, і це для мене танець, як моє життя, моя душа. Я займаюся 7 років, але в еліт ходжу 2,5 роки. Дуже подобається танець. Це дуже велике задоволення. На цих змаганнях шліфується техніка. Техніка – це є засіб для вираження мовою тіла, засобів музики. Тобто є певні правила, які в свою чергу, в свій час придумали англійці, і ним слідує весь світ. Ці правила ми вивчаємо, здаємо екзамени, самі навчаємось постійно. Це постійний процес навчання. Як то каже Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, новий старт. Тож, аби вдосконалюватися, прогресувати, розвиватися і крокувати вперед до успіху мотивованим, просто необхідно конкурувати та змагатися, вважають тренери. Знання танців взагалі, воно розвиває дітей перші роки в категорії сорок, унікабельність. І це то, чого діти бачать результат, то і роботи, яку вони проводять. Змагання у Хусті відбулися за сприяння міської влади та підтримки народного депутата України Валерія Лунченка, а також без допомоги численних партнерів. Єдиний такий момент труднощі, з чим стикаюся, це приміщення. Дуже вдячна Хуській міській раді, базовому медичному коледжу, власне, сьогодні, в якому ми проводимо ці змагання, за надане приміщення, за допомогу в організації. Надзвичайно вдячна, тому що без команди це дійсно не відбулося. Так, об'єднавши зусилля, організатори разом із учасниками створили грандіозне шоу танцю у місті над Тисою, яке матиме продовження і ставатиме ще більш масштабнішим. Таким було останнє повідомлення у нинішньому випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Засідали. Вирок суду. Майбутнє лісу у твоїх руках. Створення дендропарку. Стежте за нами в соцмережах та шукайте більше новин на нашому офіційному сайті. Будьте в курсі ZIM Studio.